Ну, здавалося б, Саакашвілі абсолютно мав усвідомлювати, що йому загрожує, коли він перетне кордон. До речі, там і бачите момент з перетином кордону. Все-таки, на вашу думку, чим спровокований такий крок? Ну, це ж ну логічно, що якщо він повертається до Грузії, він сідає. Звичайно, ну прорахування моє як членів команди Саакашвілі, так відповідно і українські спецслужби. Я не вірю в те, що Саакашвілі самостійно міг прийняти відповідне рішення. Я нагадаю, про що йде мова. Навесні 21-го року було укладено меморандум між правлячою партією, відповідно грузинською опозицією, про те, що якщо на виборах відсоток буде менше 40, мовиться про грузинську мрію, правлячу партію, тоді будуть призначені дострокові парламентські вибори. І, відповідно, розраховували на це. Хтось здав, ну, скажімо так, не зовсім правильну аналітику пану Михайлу. Скорше за все, його запевнили, що його чекають на батьківщині, і, відповідно, він виступить як, ну, скажімо, символ протистояння діючому режиму, і це додасть додаткових балів, голосів. Відповідно, якщо перемагає його партія, то не про яке кримінальне переслідування не йдеться. Він мав виступити, на його думку, чи на думку людей, які його відправляли, відповідно, в Грузію, каталізатором цих подій. Але сталося те, що сталося. Правляча партія набрала 47% голосів, відповідна партія Саакашвілі трохи менше 30, ну, на рівні 30. Про що йде мова? Відповідно, не про які дострокові парламентські вибори, і відповідно виконання меморандуму, підписаного між правлячою партією і опозицією, не йдеться. Про рахунок Саакашвілі. Уявляєте собі, 6 років вже є, плюс 5 за незаконний перетин кордону. Відповідно, і тут виникають питання, власне, невже Міху не знав настроїв, які панують в його Грузії? Що люди не будуть за нього голосувати? Власне. І виникає питання, хто з його команди його так підставив. І тоді, якщо це дійсна версія має місце, тоді йдеться про те, що прекрасно спрацювали грузинські спецслужби, які фактично витягнули на територію Грузії. Зауважте, причому перетин кордону в грузовику, ну що це за... Вибачте, я ледь там нецензурні слова, за дешевий детектив. Для чого подібні речі? Ну, якщо ти вже, ну, хочеш гратися в народна дата там батона, ну, не варто, ну, ти все ж таки політик світового рівня. І плюс, давайте подивимося на реакцію країн Заходу, ЄС, на які сподівався Саакашвілі. Досить стримана. Чи є заклики наразі відпустити Міхо, свободу Міхо? Ні. Чи є заклики країн ЄС щодо проведення дострокових парламентських виборів? Чи хтось підставив під сумнів вибори в Грузії? Ні. Ні. Немає міжнародної підтримки, уявіть собі. Тобто на те, що розраховував Міхо, скорше за все підтримка Сполучених Штатів, відповідно, країн ЄС, цього не відбулося. Немає. Плюс досить поміркована позиція української сторони, яка, зауважте, чітко сказала, одна людина фактично не буде ставати заручником відносин двох країн. Правильно? Про це будемо говорити далі. Зараз...